Спи, моє сонечко, спи, засинай. Raindrops are roses and whisker on kittens. Вчилися співати колискові українською та англійською мовами постійні відвідувачі дитячої точки спільно. Цей курс занять розпочався за ініціативи Смілянського центру соціальних служб. Разом з коучем, психологиною Мариною Мрощак, всі бажаючі вчаться співу у двох мовах. Це відкриває можливості для культурного обміну. Колискові пісні, здавалося, призначені лише для заспокоєння немовлят перед сном. Проте їх вплив виявляється набагато ширшим, розповідає пані Марина. Що цікаво в колискових, що вони мають потрійний метр. Тобто раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, що заколисує дитину. Тому що нагадує, як дитина рухається в утробі матері і має цю гіпнотичну якість. Ще цікаво, що дуже схожі всі колискові у світі за свої культури. Вони розповідають або про історію України, або про те, що мама співає про всі найулюбленіші речі. За словами пані Марини, за допомогою цих пісень дорослі передають свою любов, турботу та відчуття безпеки, що сприяє емоційному зв'язку між батьками та дитиною. Після невеликого екскурсу в історію колискових перейшли і до практичних занять. Речення, ось фрази, ми беремо дихання. Загалом зустріч з коучем, яка навчала мистецтво співу, сприяла глибокому зануренню у світ спокою та гармонії, залишаючи позитивний слід у серцях і дорослих, і дітей. Слід зазначити, що подібні тренінги Смілянський центр соціальних служб проводить щочетверга за попереднім записом. Детальну інформацію ви знайдете на сторінці Центру соцслужб у Фейсбуці.